Ну і бойовики відновили обстріл Донецького аеропорту. Українські військові продовжують відбивати атаки терористів і утримують стратегічну висоту. Про цю гарячу точку на мапі АТО розповідають наші кореспонденти. 1 кілометр – максимальна відстань, на яку можна наблизитися до Донецького аеропорту і бути у відносній безпеці. Зараз тут коротке затишче, але якраз цій тиші наші військові не довіряють. Тут уже не рахують сліди від мін, тільки перевіряють, розірвалася чи ні. Міна 80-ка, виходить. Не чіпаю. Та нічого страшного не станеться. Посічені мінами будинки і дерева. Бійці добровольчого батальйону демонструють трофеї. У противника з'явилися ось такі бронебійні кулі. Коли вони потрапляють у дерев'яну поверхню, відразу займається полум'я. Те, що по той бік воюють не самоучки, а бойовики з військовим минулим, видно і по їхній тактиці. У них виходить перехресні вогні. Вони зроблять собі точки перехресного вогня, щоб запутати просто наших бійців. Вони і БТРи ставлять таким методом, щоб БТР неможливо було навіть підбити нічим. Точно визначити не можна, бо вони стоять на низині, і от виходить такий горб, і вони із-за нього б'ють. Бої в самому аеропорту не припиняються. Втрати штурмовиків ДНР чималі. Виїжджають на транспорті легковому, вивозять лічний состав на взльотну полосу під флажки, вистраювати їх в шеренги для того, щоб і пускати. На убой, ну, я не знаю, это какой уровень стратегического мышления должен быть у их руководства. То есть это сознательный убой идет. Ось на такі руїни перетворилися піски, що межують з аеропортом. Тут, як і раніше, живе не більше 200 людей. Днями міна влучила і в будинок Миколи. О, міна попала. О, що тут твориться. Я живу тут. Я кушати готовлю тут. Ну, от. Как вам показать? Вот у меня тут балоны все, а сплю в подвале. На цій вулиці жоден будинок не вцілів. Коли бойовики обстрілювали позиції військових градами і мінами, то потрапляли знову по домівках мирних жителів. Так, щоб без вот этого вот стрільби, вот не буває ні дня. Зачем уїжджати зі своєї землі і кому ми нужны? 5 днів тиші, оголошені бойовиками, закінчуються. А в пісках готуються до нових обстрілів. Військові не вірять, що терористи відтягнуть свою артилерію. Живого місця тут не залишиться. Вони просто порівняють з землею, якщо так далі пойде. Їм ця територія не потрібна? Ні. Їм ця територія потрібна, але їм здання і люди не потрібні. Тетяна Овіннікова, Ірина Баглай, Василь Меновшиков, телеканал «Інтер», «Іски».